Слава нації, пані та панове, наша розмова сьогодні про очільника одного з очільників Української повстанської армії. Знаю, що наше суспільство не надто добре обізнане із героїчною поставою Української повстанської армії, якій цього року 80 років. А наш президент 14 жовтня взагалі не згадав про те, що ця дата це також день Української повстанської армії. Тому наш сьогоднішній герой. Останній очільник української повстанської армії. Наш герой Василь Кук. Пропонуємо вам знакову думку від Василя Кука. Зараз ви побачите її на екрані після цієї фантастичної світлини. Ця думка абсолютно накладається на теперішні політичні обставини. Отже, опортуністичний табір, а це табір пристосуванців. Ми сьогодні меншою мірою вживаємо це слово, але сподіваюся, що ви його знаєте. Опортуністичний табір нас ненавидить. За що? Чому мовчать про українську повстанську армію? Чому максимально її не популяризують? Чому у кожній школі немає понад 100 томів літопису нескорених? Опортуністичний табір. Нас ненавидить за нашу силу, ненавидить так, як тільки ненавидіти може слаба, хвора і злобна людина кожного вільного, влучно, блискуче, точно сказано, влучає у теперішні наші суспільні взаємини. Усі намагання, такий був колись наголос. Для цього досить послухати Степана Бандеру, коли ви відчуєте, як він каже, намагання. так? Усі намагання наголос теперішній опортуністичного табору. Спрямовані на те, щоб коли неможливо нас знищити, то бодай осідлати. Чи не так кажуть, коли неможливо припинити пиятику, то треба її очолити. В Василя Кука це звучить ліпше не очолити, а осідлати. А ми, я того певний, ослами, на яких мріють в'їхати в український Єрусалим фантастична метафора. В Український Єрусалим різної масти. Зверніть увагу на закінчення, відмінка цього масти. Оп Опортуністи не будемо ніколи. Задля чого я навела вам цю цитату? Та задля того, щоб відкрити перед вами те, що від нас максимально ховали. Від нас максимально ховали те, що Бандерівські покоління, упійські покоління це не просто були борці, це були надпотужні інтелектуали. Це люди, які читали літературу вільного світу, це люди, які володіли кількома іноземними мовами. Але це люди, які за пріоритет свого життя обирали не чуже, а своє. Тобто унікальний синтез незламності нації. Ми існуємо, на мою думку, власне, через те, що ось був цей ядристий синтез. І в постаті Василя Кука він виявився у цікавий спосіб. Хоч у його житті. Були деякі моменти, до яких значна частина суспільства мала певне запитання. І суть цього з... запитання полягала в такому: а чого вас не вбили? Складно відповідати на запитання: чого вас не вбили? Ось, власне, про це ми і поговоримо. Отже, Василь Кук, генерал Хорунжий, ще раз армії без держави, армії без союзників, армії без зброї. але… Нескореної командир української повстанської армії південь, другий голова генерального секретаріату Української головної визвольної ради, після того, коли відійшов у безсмертя Роман Шухевич, головнокомандувач УПА після. Героїчної загибелі Романа Шухевича єдиний головний командир Української повстанської армії, єдиний генеральний секретар УГВР, єдиний очільник Організації українських націоналістів, який пройшов через Молох, через жорна репресій, і дочекався проголошення незалежності Української держави. За радянської влади всіх членів його родини засуджено. Майно конфісковано. Те саме, що з родиною Бандери, те саме, що з родиною Шухевича. Отже, на тлі цього пекла одне єдине запитання: чому вас не вбили? Звідки ти такий взявся? Походить зі свідомої і релігійної людини. Е, родини. Наголошую саме на тих двох пернях, тому що в Галичині це було основне запитання. Ти релігійний? Якщо релігійний можу мати твою справу? Ти, ти, ти свідомий національно? Буду мати з тобою справу. В іншому випадку ти небезпечна людина і не зрозуміла мені. Отже, він народився, власне, в релігійній родині, в родині національно свідомій. батько його Степан не мав якоїсь там особливої освіти, але мав в серці те, що не вмирає. Мав любов до свого краю, мав гідність національну. Що з тих освіт, які тепер здобувають, по кілька дипломів мають, як то дриглі не застигне. Як воно не знає, що в нього в голові, і задля чого він прийшов в той світ? Повна і абсолютна горизонталь, замість цієї вертикалі духу, яку мали люди того часу. Отже, працював на залізничній станції в селі Красному. Львів'янам дуже добре відомо, це село, неподалік від Львова, село Красне. Мати Парасковія також походила з такої самої патріотичної Галицької родини. У них народилося шестеро дітей, восьмеро дітей, перепрошую, шестеро дожили до літ відповідних, і всі ці діти. Стали членами організації українських націоналістів. Всі. Двох братів Василя Кука, а саме Ілярія. За однією версією правописної м'якели, за іншою версією тверде, це вже, очевидно, вплив совєтського правопису. Тобто, Ілярія і Ілька. Якоунівців, втратила українська польська, польська влада, перепрошую. Де навчався Василь Кук. Василь Кук навчався у розгалуженій тоді системі націоцентричного виховання в школі, яка називалася Рідна школа. Наголошую на тому, що основне завдання школи завжди було не лише навчати, а виховувати. Бо знання без освіти, бо знання без виховання це меч у руках божевільного. Що ухвалили в 2015 році у Верховній Раді освітній закон. Викинуто поняття навчально-виховної роботи. Названо це англійським словом «education». Тобто це просто освітній процес. Тобто ми начиняємо, якщо начиняємо знаннями людей, які сидять перед нами. У цьому полягає суть теперішньої, убивчої для нації освіти. Впору Василя Кука було зовсім інакше: рідна школа. Рідна школа вчить рідної мови. Рідної мови, рідної історії, рідної церкви, рідна школа виховує дітей задля побудови своєї рідної української держави. І цілком логічно, що Кук ходив до цієї школи, де викладачами чи вчителями були старшини армії Української Галицької армії, ті, які були січовими стрільцями, ті, які голосували за акт злуки 19-го року між ОНР і ЗУН. Директором гімназії, в якій навчався Василь Кук, був знаменитий капелан української Галицької армії Отець Хмельовський. У нашій тюрмі на Лонського є спеціальна кімната, присвячена цьому нескореному священникові, який, як ніхто, демонстрував усім своїм чином життєвим, що національне і релігійне це дві прямі, які виводять націю у безсмертя і показують національну силу. Тобто освіту він отримав належно. З 27-го року вступив до такої організації пласт, яка я сподіваюся, нарешті повернеться на нації центричні рейки. А не буде проповідувати ліволіберальні ідеї, якісь як деякі осередки це роблять. Отже, тоді пласт був кузнею виховання націоналістичного покоління, наголошую саме націоналістичного покоління, саме для цього було створено пласт. Саме до цього прагнув Тесовський, чмола і син Івана Франка, а не вчити вогник розпалювати десь там і в лісі сидіти і пісеньки співати. Пам'ятаю, як моя дитина демонстративно вийшла з цієї організації, тому що те, про що вони говорили на так званих гутірках, не вкладалося в її голову. Це безглуздя, було повне. З 1932 року він стає членом Золочівського проводу Організації Українських Націоналістів. Перебуваючи під час своїх студій в Люблені, тобто на території Польщі, він максимально організував студентську групу організації українських націоналістів. Чому він навчався в Польщі? Та тому, що тут у Львові була квота на українських студентів, на українців. Перепрошую, тобто українці не могли вчитися до Львові, бо вони були українці. Прекрасно, так. Вони змушені були їхати до чужої держави і там чужою мовою здобувати освіту. Але він не просто здобував там освіту, Він відразу створював осередки організації українських націоналістів на чужих теренах. Оцініть силу тих людей цього покоління. Крім того, він працював кур'єром між Львовом і Волинню. У чому полягала кур'єрська діяльність? Кур'єрська діяльність полягала в тому, аби доносити правду про наші національно-визвольні змагання на всі терени України. Звідки вони брали цю правду, видавали всілякі е, брошури, е, листівки, поштівки і так далі. Затриманий в 1934 році, і поляки арештували його за це на півроку. Але навіть у тюрмі, а сидів він у тюрмі в Золочеві. Вони проходили ідеологічні вишколи. Коли мене часом запитують, що читати, оце мала зустріч в Дрогобичі, що читати, то я відповідаю їм: у нас найбільше непрочитаний поет – це Тарас Григорович Шевченко, найбільше непрочитана письменниця – письменниця Целеса Українка і зовсім непрочитаний геній над геніями Іван Франко. то якби ви вчились так, як треба, то мудрість була би своя, каже Шевченко. Тому, коли йшлося про ідеологічну роботу, то кук Василь. Ідеологічну роботу проводив в золочівській тюрмі, і що було основним ідеологічним підручником для кука. Основним ідеологічним підручником для кука був Кобзар Тараса Григоровича Шевченка. Ось вона основна націоналістична книга, якщо її вміти читати. А найважливіший твір на думку кука. Який впливав на свідомість тодішніх націоналістів, це були гайдамаки, поема, яку вилучено тепер із ЗНО. Ну, без сумніву, зрозуміло навіть чому. В половині літа 1934 року він долучається до однієї цікавої саботажної акції. Ця саботажна акція була пов'язана з тим, що поляки вирішили приїхати до Олеска і відсвяткувати ювілейну дату Віденської битви. Ми про Віденську битву з вами зробили окрему програму, аби таким чином Польщу прив'язувати до теренів України і казати, що це тепер також Польща. Звісно, що польський, польський король Ян Собєський має українське коріння, ми про це з вами з'ясовували. але Націоналісти дуже добре розуміли цю політичну інтригу, і тому треба було створити акції протесту, які би засвідчували, що ні, поляки, ви на нашій святій українській землі панувати ніколи не будете. Колігувати будемо, дружити будемо стратегічними партнерами, як оце зараз будемо. Але коли ви будете заходити на нашу землю як окупанти, ми будемо давати вам відсіч. І власне, це відсіч у цікавий спосіб організовує Василь Кук. А саме організовують підпали поміщицьких всіляких там господарських садиб, а також організовують вибухи вздовж залізниці. З'ясувалося, що це неймовірно вплинуло на поляків. Вони панічно налякалися, і ця акція реально під Олеском не відбулася. Але двох братів Кука, Василя і Ілярія, засудили. На два роки за цю терористичну діяльність боронив їх стрийко, якщо я правильно вжила цей родинний термін Романа Шухевича Степан. Про нього ми з вами робили студію, яка називається ген роду Шухевичів. І ось як згадував Степан Шухевич, який був адвокатом братів Василя Кука, про характер цих хлопців, і як мама. Реагувала на чин своїх дітей, яка виховала всіх українськими націоналістами. Хлопців бито, Зверніть, будь ласка, увагу на цю форму. Ми вже сьогодні скажемо, хлопців били. вбили. Ні, ось правдива безособова форма українського дієслова. Це ще й підручник з граматики мовлення людей того часу. Хлопців бито, і то дуже збито. А вони ні словечком нікого не зрадили. Їхня мама сказала мені, мої сини не з тих, аби кого зрадили. Я вже їх так виховувала, щоб, а я, що, аби як їх бито і катовано, знову ті форми бито і катовано, вони замкнуться і ні словечком нічого не писнуть. Ось такий вишкіл проходили е, ці люди. В 1936 році, вийшовши на волю, він очолює. Золочівський провід, а в травні 37-го року черговий відразу напад на поляків. Тобто, це були ось такі форми протесту проти окупації Галичини, а саме на польське подружжя Ясінських вони не планували це подружжя убити, але це подружжя у процесі не зовсім продуманих дій все-таки загинуло. За що брата Василя Кука і Ларія також було засуджено до. Смертної кари після цього Василь Кук дуже глибоко аналізує конспіративну діяльність організації українських націоналістів і створює спеціальну працю з конспірології, тобто як знищувати ворога так, щоб не сідати в тюрму, як активно продумувати кожну деталь і кожну дрібницю, і як жодною мірою українці не мають скоритися за жодних обставин, і як українці мають використовувати найрізноманітніші методи, щоб показувати ворогові, що тут панує на нашій українській землі. Лише українець. Згодом, після цієї е, дуже страшної події, Василь Кук переїздить на Тернопільщину і переходить у підпілля. Розпочинається війна, яка була така ж неминуча, як і наша війна. В 37-му році він переїхав у підгаєцький повіт, і що він там робить, цей воїн і інтелектуал одночасно він організовує підпільну друкарню, тобто впливати на свідомість людей. Видавати журнали, видавати газети, видавати листівки і пояснювати, до чого ми прагнемо, керував цією друкарною, яку назвав Мандоліна до 1939 року, що відбувається в 1940 році в Кракові. Ми з вами з'ясовували неодноразово, коли аналізували життєдіяльність Степана Бандери, але після другого великого збору організації українських націоналістів кука. Призначено очільником організаційної референтури, це означає, що на плечі Василя Кука випала дуже важлива організаційна царина цієї політичної структури. Бо без вміння організовувати неможливо донести ідеологію і неможливо вигравати. Як один із блискучих організаторів його відрядили на Закарпаття, бо Закарпаття перебувала тоді у стані особливого протистояння із дикими угорцями, які що тоді були дикі, що тепер були дикі, і саме там завдання кука полягало в тому, аби віднайти потужні українські націоналістичні сили і максимально на Закарпатті Розбудовувати націоналістичний контекст в червні 1941 року Василь Кук очолив похідну групу. Знову, як бачите, організатор, організатор який активно поширює свою діяльність на всі, ца, на всі терени України. Він організовує похідну групу до Львова, і ця похідна група мала готувати акт, проголошення акта відновлення Української незалежної держави, що сталося 30 червня 1941. 41-го року чи думав тоді Василь Кук, що на нього після очолення цієї групи випаде надважливе завдання повторити це все в Києві? Повторити це все в Києві, тому що націоналісти за своїм способом мислення завжди були. Соборниками націоналісти ніколи не регіоналізували країну. Я оце як чую, що в нас колись була Галицька партія, партія регіонів, ще якась, оце все внутрішній сепаратизм, і внутрішнє нікчемство, і внутрішня слабкість, яка ніколи не дає жодного результату. Натомість націоналісти вони завжди працювали на соборництво. Якщо ми проголосили українську державу у Львові, тепер ми будемо проголошувати її в Києві, а потім ми поїдемо проголошувати її в Дніпро. І реально наступний шлях Василя Кука пролягав саме на тоді, це називалося Дніпропетровщину. Отже, відповідно до рішення організації українських націоналістів чергового збору другого великого навесні весні 1941 року. Саме Василь Кук, з огляду на свої блискучі організаційні здібності, очолює Центральний штаб увага похідних груп організації Українських Націоналістів на велику Україну. Вони називали тоді це східною Україною. Північна група її очолив Климишин. Ці прізвища треба знати, бо ці люди герої. Ми їх належно не оцінили. Тому сьогодні гинуть теперішні герої, бо ми не оцінили тодішні герої, тому називаю їхні прізвища. Отже, Климишин далі центральну групу очолив легендарний Микола Лемек. Тішуся, що зараз про нього знімають фільм чи, можливо, вже зняли. Дякую. Нашій групі, яка працює, що ми з вами зробили студію про Миколу Лемика і південну групу за одними даними очолив Зенон Метл, Матла. за іншими даними я натрапляла на іншу постать. Поможіть, хто тут має рацію. Отже, в липні, серпні 41-го року, він організував і очолив київську похідну групу членів організації українських націоналістів, яка мала прийти до Києва. І проголосити акт відновлення української держави, але у Васильковій, що під Києвом, групу було розтрощено. Німці, звичайно, ще одні прекрасні союзники Московії щонайменше від 2014 до 2019 року, разом з їхньою дамою Меркель. Отже, цю групу було затримано. Хто був в цій групі? В цій групі були дуже знакові люди. Обличчя їх ви маєте пам'ятати. Нація, яка не знає в обличчя своїх героїв, буде непізнаною у глобальних вимірах. вимірах. ви хочете, щоб нас впізнавали по цілих світах, то навчимося впізнавати своїх героїв. І ось ці герої перед вами. Я думаю, що ви всі впізнали Ярослава Старуха. Студія про нього дивіться. Я думаю, що всі пропізнали цього надпотужного інтелектуала. Якщо ви досі не прочитали, що його працю ідея і чин, ну то я не знаю, як ви дихаєте. Отже, Дмитро Мирон Орлик і цей чарівний чоловік, генерал. Про цього генерала ми обов'язково зробимо студію наступного разу. Ми зробимо студію про всіх дев'ятьох генералів української повстанської армії. І я це нашому президентові, що він наступного року. Не забув сказати, що 14 жовтня це також День Української повстанської армії, яка виховала, сформувала дев'ятьох генералів. Отже, про цього генерала ми ще поговоримо. Бо про генерала Шухевича ми говорили: про генерала виховника старуха ми говорили, про генерала Кука говоримо, власне. Зараз Дмитро Маївський, до речі, дуже цікаве формулювання генерал. Політвиховник, ви розумієте, чому так сьогодні ненавидять націоналістів? Тому що вони виховували інше покоління, вони постійно працювали з людьми, вони несли просвіту, вони несли знання, вони воювали за голову і за душу, а не тільки за тіло. Я не знаю, чи є ще якась армія у світі, яка би мала оцей статус генерала-виховника? І зверніть увагу на вихователя. З допомогою суфікса тель церковнослов'янського, хоч він, звісно, притомний. Ну, я ще дуже тішуся, що серед тих видатних людей був син ох, люблю цього автора. Був син Василя Стефаника. І цей наш великий Василь Стефаник народив трьох синів. І один з них, Юрко Стефаник, належав до організації українських націоналістів. Можливо, ми з вами зробимо студію Стефаник і діти», Ну, просто це вже навіть обов'язок. Отже, німецька поліція їх арештувала, але хлопці були моторні, і їм вдалося втекти з -під ватре, під варте, перепрошую, варте, так, здається, в Луцьку, і так вони дісталися до Львова. І вже коли Кук дістався до Львова, то у 1942 році він очолив провід організації українських націоналістів на південно-східних українських землях. На святій українській землі, яка сьогодні щоденно потерпає від дронів, всебто, коли заходиш в телеграм-канал, то це просто таке враження, що ці дрони ходять тобі по головах і по ногах, бо саме Дніпровщина і Кропивниччина. Сьогодні під найактивнішими ударами дронів, і саме там Василь Кук розбудовував організацію українських націоналістів. І саме там Кук на цій святій козацькій землі віднайшов свою дружину, і ця його дружина, до речі, була колишня комсомолка. Найцікавіше, що Кук. Як людина, що впливала на світогляд інших людей, як один із найяскравіших інтелектуалів свого часу, заходив у ці середовища, які поділяли комуністичну ідеологію, він вважав, що з тими, які є переконані в чомусь, набагато результативніше спілкуватися і досягати супротивного результату для них, а не для себе. Легше ніж з байдужими людьми байдужим нічого не потрібно. Байдужі, ну це просто плазуни, і горизонталь, тим нічого не доведеш, і ось він доводив тим комсомольцям, що їхня ідеологія дика, згубна і так далі. Їм вдава... йому вдавалося заходити в комсомольські червоні середовища і перетягувати їх на свій націоналістичний бік, що він надактивно зробив зі своєю. Дружиною саме його зусиллями було створено ОУНівський осередок у багатостраждальному сьогодні кривому розі. І коли я дивлюся сьогодні наші єдині новини, і в тих єдиних новинах, як рекламу, показують Миха... Сергія Шерстюка, так і кажуть, що ось в Кривому розі Шер... Сергій Шерстюк завів українську мову як державну. А також запровадив співання славня ще не вмерла Україна, і більше нічого, то в мене до них запитання, які формують рекламний вміст єдиних новин. А вам слабо сказати, хто такий був цей Щерстюк? А ви можете пояснити людям, що це був націоналіст, що це був оунівець? Ваш писок не може вимовити цього. Ви не можете сказати, що оунівець щерстюк який належав до Бандерівської націоналістичної організації, це зробив в кривому розі. І зробив він це в кривому розі, тому що ним керував Василь Кук, останній очільник української повстанської армії. Ні, вони цього сказати не можуть. Бо вони до того ще не виросли. Вони не можуть втримати тих високих і великих ідей. Тому треба зманіпулювати, треба напівправду сказати. Треба стати на згоду з сатаною. Отже, осередки були створені. Після того, коли у Києві було вбито Мирона Орлика, ми про це з вами з'ясовували. Що каже про це Кук? Після смерти Орлика я перебрав Київ, організував наново підпілля. Ви зараз цей текст побачите в нас на екрані, легше вам буде сприймати. Але це не значить, каже Кук, що я це сам робив. Це робив весь провід. Ось що означала сила цієї організації. Ось що означала ієрархія. А не оця постійна охлократність у так званій демократії. Це не я сам робив, це робив провід. Далі сам Кук казав, що в останньому інтерв'ю там, на нашій святій Дніпровській землі, як то добре би було, коли це назва місто би називалося на Дніпро а і область би називалася Січиславською. То, за словами Кука, там було націоналістичного підпілля, цитую більше тисячу чоловік. Далі, перебуваючи там, наголошую, він працював саме з комуністичними осередками, максимально змінюючи їх. І там він зустрів її Уляну Крюченко. Коли Орда Московська почала сунути на ці землі, націоналісти змушені були відступити, тому що підпільна діяльність в умовах рельєфу тих земель неможлива, і вони відступили тоді на південну Волинь, і Кук очолив УПА. Південь. Я пропускаю деякі нюанси із життєпису Кука, бо не маю на це часу. А тепер наголошу лише на найстрашнішому: на тому, коли стався арешт Василя Кука. Полон і ув'язнення. Отже, 23 травня 1954 року колишній зв'язковий Василя Кука виводить московських енкаведистів на ту кригівку, у яку він цей колишній зв'язковий. Заманює кука і його дружину. Так він потрапляє у московський полон. У них забирають їхню дитинку, золотого хлопчика трирічного, уявіть собі на одну секунду. Забирають в подружжя трирічного Юрчика, віддають його у дитячий будинок в Маріуполі через Ю, а не через У. Називають його там. Юрій Чоботар, я не знаю, чи це справжнє ім'я, чи це совєтська власть. Йому вже дала Юрія. Вибачте, пробув він в цьому дитячому будинку до сьомого класу, і лише в 13-річному віці, тобто за 10 років, батьки могли побачити свого синочка. Без суду Кук перебував до 1960 року. І на екран ми виведемо вам дуже важливу цитату, в якій є відповідь на запитання, чому його не вбили. Щоби забрати будь-які спекуляції, які і досі витають в нашому інформаційному просторі над постаттю останнього головнокомандувача УПА, розстріляти його було надто простим і оперативно невиправданим рішенням, поки він був потрібен живим. Там буде видно, можливо, вдасться схилити його до співпраці, примусити попрацювати на радянську владу. Такого рівня лідера ОУН, який потрапив до рук чекістів живим у Держбезпеки, ще не було, це справді так. А раптом Леміш, це було його псевдо, переконавшись у безвиходності свого становища, дасть згоду і допоможе широкому пропагандистському плані. Ефект був би грандіозний. Ще б пак розмірковує НКВД. Ще пак сам Кук закликає до співпраці, звісно, що це було по московському все писано з радянською владою непокірних українців. Закордонні центри ОУН практично припинили б своє існування а закордонні центри ОУН очолював Степан Бандера, тобто. Ця боротьба Бандеру вже вбили в 59-му році, але ми аналізуємо контекст 50-х років. Мертвий він перетвориться на мученика віри і ідеї. Ось вам відповідь на запитання, чому його не вбили. Радянська влада навіть дозволила Кукові здобути диплом історико-філософського факультету. Панство я була здивована, коли я готувала ген. Не ген а велич особистості про нашого видатного композитора Веделя, тобто Ведельського, я натрапила на праці Василя Кука. Я не могла повірити. Невже це той Василь Кук, який був генералом української повстанської армії? Але справді Василь Кук захистив дисертацію про життєперс Веделя. Потім його звинуватили в звичайно, тому самому, що завжди. І його позбавили можливості працювати в академічних установах і працювати як науковець. Він про це сам сказав, що я ледве після цього знайшов роботу в якомусь комбінаті побуд реклама, де і працював аж до 1986 року. І ось ще одне питання: так звана зрада Кука. Кука ем, в 1960 році постановою Верховної Ради сири сири чи ури-сири, це майже то саме, ні, все таки сири сири. Звільняють, але звільняють під певними умовами, начебто, він має звернутися з заявою перед усім до закордонного бандерівського підпілля, бо воно було дуже серйозне, і закликати це підпілля, скласти зброю, ну зброю в переносному значенні цього слова, і зрозуміти, що совєтська власть це велике щастя для усього народу. І ось я вам зараз можу показати на екрані. Ми вам покажемо цю заяву. Під якої ПУКУК реально підписався. Він підписався реально під цією е, заявою. Заяву, я думаю, писали навіть з допомогою галичан, тому що мова про це свідчить. Антирадянська діяльність українських націоналістів за кордоном приречена на провал, бо немає сьогодні таких сил за кордоном, ані тим більше всередині Совєтського Союзу, щоб могли б у якій-небудь мірі насильно змінити існуючий лад. Я вже навіть ту цитату не завершую, бо вона дебільна, то ви вже зрозуміли, так? Але висновок такий: друзі, не зв'язуйтеся ні з якою діяльністю проти нашого народу і не дозволяйте себе далі обманювати. Коли Кука запитували, ви справді це підписували? Ви це підписували, так? Тобто їм вдався ваш план співпрацювати з вами. Це було на початку 2000-х років, коли в кулуарах чергового збору Конгресу українських націоналістів, а він природно потім до нього належав. На запитання члена Куну Панчука Павчака, він сказав так. Я хочу, щоб це всі почули і відстали від кука з тим. Отже, почуйте це. А що ви не знаєте, А що ви не знаєте? як тоді за часів сири-сири підписувалися по ті подібні документи? Суть не в тому, що підписав кук. Суть в тому, як він жив і що він робив. А жив, він максимально популяризуючи націоналістичний рух і націоналістичний опір. А жив, він, написавши працю про Степана Бандеру і про, Русла, і про е, Романа Шухевича. І, зрештою, про це свідчать самі НКВД-сти. Остання цитата на наш екран: співпрацювати з органами КДБ він не став, будучи націоналістом-фанатиком. І твердо залишаючись на попередніх ворожих позиціях, він зрадив попередні обіцянки. Ну, може, щось обіцяв обіцянка це цінка дурневі радість, правда? Жодних статей, жодних статей та інших матеріалів проти українських націоналістів отримати від нього протягом більших десяти років, нам так і не вдалося. І завершимо нашу з вами дуже стислу розмову про цю видатну постать. Його. Е Цитатою із одного інтерв'ю. Коли його журналісти запитали, що для вас найцінніше з того часу? Що ви залишили для себе як пам'ять? думаючи, напевно, про якісь матеріальні речі? Ось що відповів про це Василь Кук? Що я собі заставив? Залишилася пам'ять. Майже всі мої бойові товариші загинули. Хто від рук німців, хто від рук совітів, адже теперішні ветерани УПА це не учасники бойових дій, а переважно цивільне населення, яке давало притулок і їжу повстанцям, за що їй поплатилося багатотисячними термінами в таборах, багаторічними, перепрошуємо. Тепер є один, але зберігаю найдорожче пам'ять. І ми маємо зберігати ту пам'ять і казати про їхню силу, про армію без держави, без зброї. Без союзників, але армію переможців. Слава нації, смерть ворогам.